Про неї говорила вся Україна, а потім про неї написав європейський телеканал Euronews, американське видання CBS News, знімало ролик телебачення Японія. Британський комедійний письменник Джеймс Фелтон порівняв це відео зі спробами Великої Британії вийти з ЄС. Відео з дівчинкою Марією, яка в ожеледицю, вона була у нас в гостях, яка намагалася піднятися Андріївським узвозом, стало вірусним, облетіло світові ЗМІ і наробило сотні мільйонів переглядів. Ви не повірите, друзі. Марія стала альпіністкою. Як відважна дівчинка підкорила нові вершини і знову вразила своєю наполегливістю і сміливістю. Історія ексклюзивна. Її прославила ожеледиця. Маленька дівчинка з України, про яку безупинно говорили світові ЗМІ. А все через неабияку наполегливість 9-річної Марійки. Це мала бути звична дорога додому після гуртка. Та на заваді стала погода і крутий підйом Андріївського звозу. Того зимового вечора крижаний дощ перетворив усе місто на ковзанку. Марійка боролась зі схилом з півгодини. Перше падіння, а за ним іще і ще. І навіть переповзти не спрацювало. Та вона не здалась. І стала героїною телебачення. І, звісно ж, сніданку. Тоді у студії зізналась. А от ким ти мрієш стати, коли виростеш? Є в тебе такі думки? Скалолазом. Скалолазом? Скалолазом. Тому сніданок разом з Федерацією альпінізму і скелелазіння України подарували Марійці та її старшій сестричці Насті день у професії мрії. Ух ти! Привіт, привіт. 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 Мене звуть Сергій. Мене Маша. Мене Настя. Настя? Маша. Это та Маша, которая боролась с гололедом зимой? Да. Мы решили такой вот подарок тебе преподнести, чтобы ты попробовала, что такое быть настоящим скалолазом, и спробовала это. Есть желание? Да. Отлично. Настя? Есть, конечно. Ну, отлично. Давай пять. Инструктаж, разминка. Раз, два, три. Погнали. Далі справжні скелелазні перепони. Для Маши буде задання добратися до вот этого розового шарика. Давай, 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 давай. Отлично, прижимайся. Да, да, да. Можна навіть руки вниз опустити і потрусити ими. Супер, оно. Одягаємо спорядження, і Марійка з невеличким хвилюванням підкорює найвищу вершину. Ну що, давай попробуємо тепер до самого верха. До того? Да. Та навіть отримує справжню відзнаку альпіністів. Чи то за зимові змагання з узвозом, чи за сьогоднішні досягнення. Прогулюємося тим самим узвозом, де взимку падала дівчинка. Марійка розповідає про себе. Закінчила 3 клас, насолоджується канікулами та ходить на гурток танців та вокалу. Сорока кошку варила, діту кормила. Кашку варила. Згадую, тоді слава звалилася, як сніг на голову. Все такі, Маша, Маша, як ти стала знаменитою? Я йду, і про мене щось говорять. За цей час дівчинка звикла давати інтерв'ю навіть іноземним ЗМІ. Один говорив по-японськи, а там переводчик був, дівчинка там. А вона мені переводила, і я відповідала. Треба було вставати в 8 утра. А сьогоднішній день скелелазіння справив на Марійку неабияке враження. Я би займалася день і ночі, там мені дуже подобалось. Зупинятися не збирається, багато чому навчилася. І до наступного сезону ожеледиці, каже, буде готова на всі 100. Відрізняються королівською пунктуальністю, рівно тримають спину і знають міру у всьому. Королівський